Четвер, 18 квітня, у прямому ефірі ток-шоу «Про головне». Добрий вечір усім глядачам каналу «Тиса-1». Тема сьогоднішньої зустрічі – їздимо по-новому. Від 15 квітня вступили в силу нові правила дорожнього руху, а точніше, кілька нових пунктів до вже існуючих правил. Саме про них ми сьогодні і поговоримо у студії програми «Про головне». Представляю гостей, які сьогодні завітали до нас. Начальник Ужгородської державтоінспекції Олексій Співак, заступник Ужгородського міського голови Юрій Біляков, старший прокурор прокуратури Закарпатської області з питань захисту прав громадян та інтересів держави при застосуванні законів про адміністративні правопорушення Володимир Луцанич. У нас в гостях юрист Олександр Пересоляк. Також наш гість – екс-начальник управління ДАІ в Закарпатській області Євген Турлаков, а також журналіст Ярослав Гулан. Доброго вечора, шановне товариство. Сьогодні ми темою обрали, я думаю, цікаву інформацію, яка цікавить не тільки водіїв, а й пішоходів, усіх учасників дорожнього руху, змін до правил дорожнього руху. Однак, певні корективи з того, що з чого ми б хотіли почати, внесла інформація, яка з'явилась вчора в інтернет-виданнях, в пресі, і нові факти у справі Нагірного, так званій справі Нагірного. Мова йде про ДТП з летальними наслідками у на Хущині. Вчора стало відомо, що сім'я потерпілих отримала, сторона потерпілих отримала компенсацію за морально-матеріальну шкоду і таким чином зняла моральні та матеріальні претензії до винуватця. Як же ж повернеться справа тепер і як, власне, оцінити подібну інформацію, я б хотів і запитати у наших гостей, перш за все, у журналістів, чи відслідковували цю інформацію, як можете прокоментувати останні події у справі Нагірного? Я бачу цю інформацію, але я чув, що вони відмовилися від цієї компенсації, але вони вимагають, щоб восторжествувала буква закону. Тобто це цілком логічно. Люди нібито не просять допомогу, вони просто вимагають, щоб було просто втримано закон. Що стосується юридичної сторони цього питання, скажіть, якщо, в принципі, потерпіла сторона знімає матеріальну і моральну претензію до винуватця трагедії, чи буде він відповідати, в принципі, адже факт залишається фактом? Відсутність претензій матеріальних і моральних не звільняє від кримінальної відповідальності за заподіяне, значить, смерть під час ДТП. Тому держава повинна підтримати обвинувачення і пред'явити його, відповідно, суд повинен відбутися і притягнути до відповідальності особи, яка винна в вчиненні злочину. Зрозуміло. У нас є коментар потерпілої сторони. Я пропоную пряму мову. Пане Віталію, доброго дня. Доброго дня. Вчора в інтернеті з'явилася інформація про те, ніби справи, що якісь гроші там відшкодували. Ви можете підтвердити або спростувати цю інформацію? Так, мені відшкодували морально-фінансове відшкодування. Ну, але все ж одно, людина має відповідати за свої чинки. Він все ж таки вбив двох людей. І це в рамках закону, нічого там противоположного немає. Яка це сума насправді була і хто саме відшкодував вам ці гроші? Ну, суму оголошувати не буду, а відшкодувала жінка, підходила з їхнім адвокатом Поповичем. Ну, адвокат, він же їхній родич, це їх склад, тому вони в місті підходили. Що вас саме переконало взяти ці гроші? Ну, які аргументи були від цієї сторони, що вони хотіли? Ну, рано чи пізно все ж по закінченню цих судових процесів вони все одно відшкодовували. Суд би призначив відшкодування моральних. Ну, це могло відтягнутися на декілька років. А так, зразу вони вирішили відшкодувати. На якій зараз стадії цей процес? І ви сказали, що будете йти до кінця. Що далі? Ну, зараз ми чекаємо апеляційний суд у Ужгороді, тому що вони подали апеляцію. Справа забралася з нашого Хуцького райсуду на дорозслідування, і вони по цьому подали апеляцію, щоб вони не відбулися. Коли це саме відбулося? Прошлого тижня. На минулому тижні? Так.
Отже, як бачимо, інформація підтверджена з перших вуст. Пане Ярослав, як тепер би прокоментували? Як бачите, справді компенсація була, і потерпіла сторона заявляє, що все-таки матеріальної претензії до винуватця більше немає. Ну так, матеріалу немає, але ж наскільки я чув, він хоче, щоб те, що я говорив, щоб було дотримано закон. Тобто, все-таки по факту. Звичайно, грошова вина ніколи не компенсує те, що людина загинула. Пане Володимир, як ви можете прокоментувати взагалі цю ситуацію і цей випадок, що стався, і в цілому стан цієї справи Нагірного, однієї з найрезонансніших справ? Дякую. Я хочу повідомити про те, що з урахуванням основних засад чинного законодавства, а також вимог нового КПК, укладання відповідних договорів між сторонами не є забороненими або протизаконними. Юридичну оцінку укладання цих договорів, також здійснення компенсаційних виплат і так далі, а також чи будуть оці підстави враховані судом в пом'якшення вини Нагірного, може надати тільки суд, тому що це є його, так сказати, прерогативою. А ви можете надати якусь інформацію з приводу місцезнаходження пана Нагірного? Адже ми знаємо, що ніхто не знає, як він виїхав з країни, чи є він в країні, де він зараз, які взагалі дії ведуться, чи відомо вам щось з цього приводу? Ну, я хочу сказати, можливо, десь суперечливу інформацію зараз почутого, тому що справа на даний час знаходиться в суді. Адвокати Нагірного подали відповідну апеляцію, вона розглядається в апеляційному суді. Тобто, по її закінченню зараз говорити про якісь місце знаходження і застосовані заходи до Нагірного я не можу. Тобто, вам не відомо, де він знаходиться, чи взагалі, ну, тобто, є проблема того, що його не можуть знайти? Чи все в порядку, слідство знає, де він, і в принципі, можна відповідати за те, що він просто чекає рішення? Ну, це все буде сказано мною голослівно, але на сьогоднішній час будь-яких заходів примусового характеру до нього не застосовано. Ви, як юрист, як можете прокоментувати, точніше, як можете проаналізувати дану ситуацію? Ми знаємо, що ця справа була на слуху і була настільки резонансною, якраз завдяки уваги громадськості, журналістів в першу чергу. Тепер же, і все це було побудовано якраз на захисті сторони потерпілого, їх морального аспекту. Як ви можете спроєктувати, спрогнозувати подальший розвиток справи, враховуючи дану ситуацію? Безумовно, компенсація потерпілим моральних і матеріальних збитків є обставина, яка пом'якшує кримінальну відповідальність і буде врахована судом як пом'якшуюча обставина. І з позиції захисту це зроблено для того, щоб зменшити сам вирок, який був першої інстанції. Тому з цієї позиції це спланований крок, так будемо казати. З позиції потерпілих це знову ж таки плюс, тому що правильно було сказано, що отримати рішення апеляції, потім виконавча служба, потім стягнення, наявність майна – це довга процедура, не один рік. Краще отримати якісь гроші, щоб можна було отримати якусь компенсацію для родини, яка втратила близьких. Зрозуміло. Як ви думаєте, чи не вплине це на подальший розвиток справи? Деякі експерти, журналісти висловлюють думку, що тепер ця справа буде просто спущена на гальмах. Є такий термін, і так висловлюються принаймні журналісти. Насправді прокуратура підтримує державне обвинувачення, і вона завжди може подати касацію на рішення апеляційного суду. Окрім того, таке право має і сторона потерпілого. Тому суд в межах закону буде вирішувати розмір покарання і законність вироку першої інстанції. Стосовно юридичних аспектів і аналізу ситуації з боку потерпілої сторони, ми маємо коментар від адвоката сім'ї Нагірної. Прошу, пряма мова. Пане Микола, доброго дня. Доброго. Скажіть, будь ласка, з'явилася інформація про те, що нібито відшкодовано потерпілій стороні моральні та матеріальні збитки. Можете нам спростувати або підтвердити цю інформацію? Ні, так я не буду спростувати, бо так і я написав потерпілій заяву, що відшкодовано йому моральну та матеріальну шкоду. Нотаріуса. Жінка цього, напевно, дала кошти. А про яку суму саме йдеться?
Підсумом по 400 тисяч. 400 тисяч чого? Гривень. Що саме оцінювалося? Як ви оцінювали ці збитки? Про які збитки йде саме мова? Ну, писали заяву, що це матеріальні і моральні збитки, але оцінити яких я не можу сказати, як оцінювалися вони. Це максимальна сума, що вона могла дати. По другій заяві у нас ми подали позов, там більшу суму. Ми там мільйон поставили. Скажіть, будь ласка, а ви і далі будете піднімати громадськість і запрошувати журналістів на усі засідання судові? Потерпілих, так, хочеться далі. Те, що відшкодовано скоро, не значить, що особа не може, не понесе покарання, як воно передбачено законодавство. На якій стадії зараз справа знаходиться? Знаходиться в апеляції, зараз там сторона захисту цього підозрюваного подали апеляцію на ухвалу Хуського суда про те, що прокурор відкликав своє клопотання про примусові заходи медичного характеру. І вони на цю ухвалу подали апеляцію, зараз на апеляційному суді справа знаходиться. Це адвокат сторони потерпілих, як бачимо, інформація абсолютно підтверджена. Вже ми почули і суму, яка, власне, компенсувала матеріально-моральну шкоду. У мене запитання до вас, пане Ярославе, як до журналіста. Журналісти, в першу чергу, моніторили і завжди інформували про стан цієї справи. Як ви думаєте, чи не зменшиться їх увага і інтерес до цієї справи тепер, коли вже знято матеріально-моральні претензії до винуватця? Чи будуть журналісти і так само і далі підтримувати, чи будуть люди приходити на акції протесту до суду, аби вимагати справедливого покарання? Це питання, власне, журналістів, чи їм це цікаво. Я думаю, журналісти, які цією темою займалися, я особисто цією темою не займаюся. Наприклад, я, якщо ходжу на якісь судові справи, я ходжу незалежно від того, чи мене запрошують чи ні, тому що суди у нас, слава Богу, ще відкриті. Щодо питання громадськості, це, напевно, дійсно залежить, як самі, власне, постраждалі будуть бити до громадськості. Я думаю, що вони все-таки не дадуть, щоб цю справу спустили на гальмах, тому що навіть 400 тисяч гривень. Це мізерна сума порівняно з тим, що сталося. Насправді сталася трагедія. Пане Олексію, як ви можете прокоментувати з власного досвіду, скажімо, можливо, з якихось аналогічних прикладів у вашій практиці, подібна компенсація, вона якби є доцільною, як ви оцінюєте крок потерпілої сторони і як прогнозуєте розвиток справи далі? Ви знаєте, справи з дорожньо-транспортних пригод – це доволі складний комплекс різноманітних заходів. Це не лише юридична сторона, але і моральні аспекти щодо відшкодування, щодо взагалі знаходження співрозмови з потерпілою стороною. Це все доволі складно і це, так би мовити, обоюдний процес, обоюдоострий. Тому говорити з практики, чи велика цифра це, чи мала, це не варто. Це виключно взаємовідносно між потерпілою і стороною, яка відповідає за скоєння ДТП. Тому в цифру я би не хотів якось оговорювати. Відносно законності все буде відповідати по закону. На тормозах, не на тормозах, це не наша компетенція для обговорення, це виключно компетенція судових органів. Тому погодяться одна і друга сторона з вироком суду чи не погодяться, це вже залежить виключно від них. Тобто це вже наші будуть виключно думки і якісь суб'єктивні погляди на це. Зрозуміло. Пане Юрій, на вашу думку, чи має право на моральну сатисфакцію сам пан Нагірний, який зник з місця ДТП, який уникав відповідальності, якого шукали то в одній лікарні, то в іншій? Як ви оцінюєте цю ситуацію? Ви знаєте, я вважаю, що пан Нагірний, він намагався, можливо, уникнути того, що він був затриманий. От. І саме тому мені здається, що він робив такі кроки. Що стосується другої сторони журналістів і громадськості, я десь їх підтримую в тому питанні, що вони підняли це питання на гора, тобто про це почула громадськість. І зараз, в крайньому випадку, ми хоча б можемо це обговорити тут на передачі, щоб люди могли почути про це. І хоча б люди знають, що йде процес, як він йде процес. Як сказав пан Олексій, домовленість між двома сторонами, потерпілою та винною, це їхня приватна справа. І мене десь
можливо, трошки здивувало те, що адвокат назвав суму, бо це сторона двох сторін, вірніше, питання двох сторін. Я вважаю, адвокат тут був неправий. От. А то, що стосується взагалі покарання винного, я думаю, що, можливо, суд врахує при своєму вироці те, що винуватець добровільно погасив суму, яка зазначалася як морально-матеріальна шкода. Можливо, вони договорилися про розмір тієї суми, і в цій частині, думаю, що суд зніме. І абсолютно погоджуюсь з тими, хто виступав поперед мене, і сказав, що за вчинений злочин людина має відповісти. Відповісти вже в тій мірі, в якій вона його вчинила. Тобто суд, можливо, розгляне без заподіяної морально-матеріальної шкоди, якщо на це піде потерпіла сторона. Зрозуміло. Дякую вам, панове, за коментарі по цій темі. Дане питання має безпосередній стосунок до дорожнього руху, до правил і безпеки у дорожньому русі. Наша тема сьогодні – їздимо по-новому. Повертаючись, знову нові правила вступили в силу. Декілька нових пунктів. І що саме прописано по-новому, які терміни, визначення, а головне, які нові штрафи, намагався дослідити наш спеціальний кореспондент. Правила дорожнього руху почали діяти у понеділок, 15 квітня. Вони передбачають низку нововведень. Зокрема, водіїв задля безпеки руху зобов'язали з 1 жовтня по 1 травня їздити із вимкненими фарами за межами населених пунктів. А ще від початку тижня зупинка і стоянка на газонах суворо заборонена. Хоча окремі ужгородські автовласники на таку заборону поки що не зважають. Нових знаків ще немає в редакції, навіть не впечатані ще. Лише в інтернеті можна поки що узнати. А що чули про визначення тротуару як такого і зеленої зони? Ну, так я ж так і зрозумів, до чого ви ведете. Дякую. Таких водіїв державтоінспектори каратимуть гривнею. Це буде каратися адміністративно штрафом від 255-340 гривень. А за невключення світлових приладів на дорогах державного значення, тобто за межами населених пунктів, значить штраф 425-510 гривень. Тепер обганяти автотранспорт можна як зліва, так і справа. Бо з нової редакції правил дорожнього руху перебрали пункт, який вказує на те, що обгін можливий тільки зліва. А ще не вимагатимуть заміни шин з початком нового сезону. Також введено низку нових дорожніх знаків, які, згідно з новими правилами, мають перевагу перед розміткою і повинні добре проглядатися. Серед нових знаків – пункт зупинки трамваю, кінець пункту зупинки трамваю, культова споруда – знак, який стане в нагоді туристам, промислова зона. Ось цей знак із ряду попереджувальних. Він найбільше здивував українців, бо означає кінець дороги з удосконаленим покриттям. Рух праворуч і ліворуч має такий вигляд. Раніше позначався прямими стрілками. Початок щільної забудови – цей знак обмежує швидкість руху до 60 км за годину. Він буде використовуватися в межах населених пунктів, назви яких зображено на синьому фоні. Про нові дорожні знаки водії дізнаються з такого повідомлення. Ще нововведення таке, як на дорогу є, як фото-відеофіксування. Тобто, що це означає? Відповідно, сьогодні у нас вже є прилади «Гарпун», які будуть встановлені у найбільш небезпечних ділянках дороги, тобто перевищення швидкості, де водії порушують. І відповідно буде стояти знак, ведеться фото-відеофіксування тих водіїв, які перевищують дозволену швидкість. Раніше такого знака не було. Згідно з новою редакцією правил дорожнього руху, впроваджено більше 20 дорожніх знаків європейських взірців. Однак побачити хоча б один з таких в Ужгороді поки що неможливо.
Виправити ситуацію з відсутністю нових дорожніх знаків в Ужгородській міськраді обіцяють, але не одразу. Кажуть, на капітальний ремонт дорожніх знаків з міського бюджету цьогоріч виділено 90 тисяч гривень, а на заміну старих – майже 40 тисяч. Ми ще не замовили ці знаки, оскільки замовлення буде відповідно до вже коригування. Коли у нас буде дані по коригуванню цих знаків, ми тоді будемо мати кількість цих знаків, і ми зразу ж будемо замовляти цю кількість знаків у підрядної організації, яка має дозвіл на виготовлення цих знаків. Якщо брати організацію дорожнього руху всього міста, то вона розроблена до 15-го року. Тому відповідно до виділених коштів кожного року ми будемо реалізувати цю схему дорожнього руху і відповідно виставляти і ремонтувати знаки. Що стосується дорожньої розмітки, вона також зазнає змін. До білої і жовтої додано синю, яка позначатиме місця для паркування на проїжджій частині. І лінія помаранчевого кольору – тимчасова. Зі штрафами у Державтоінспекції обіцяють не квапитися. Водіїв є кілька тижнів, аби звикнути до таких нововведень. Отже, панове, їздимо по-новому. Пане Олексій, після сюжету я би просив вас прокоментувати. Ваша думка з приводу нових нововведень в правилах дорожнього руху. Чи були вони на часі взагалі? І що, які були передумови до прийняття цих додаткових пунктів? Тобто, що спонукало Державтоінспекцію внести зміни? По-перше, не розумію. Ви знаєте, Кабінет міністрів постійно, мінімум двічі на рік, вносить якісь зміни в існуючі правила дорожнього руху. Однак чомусь лише останні, які були прийняті в лютому та в березні, набули такого галасу. З приводу того, на чому ґрунтуються внесення змін, це, по-перше, вивчення досвіду світових держав, європейських держав, доведення законодавства нашої держави до рівня європейського. По-друге, це аналіз відповідного стану аварійності, тобто причин та умов, які би спонукали до збільшення аварійності. Ці умови, перш за все, вивчаються, коли вносяться зміни до правил дорожнього руху. Відносно внесених змін, їх на самом ділі більше 40. Тобто ці дві постанови. Хоча б по категоріям можете назвати, що, або конкретні озвучити зміни? Одні з головних, які вже там зазначали, це і розмітки, і дорожні знаки. Їх на самом ділі не 20, їх більше 35. Це і знаки, і додаткові таблички. Більше 35. І близько 40 змін в самі пункти правил дорожнього руху. Одні з головних – це, як тут вже говорили, це денні ходові вогні на транспортних засобах або ближнє світло фар. Це, вважаю, одним з головних моментів, які є в даній зміні. Тому що за межами міста в цей період, який визначено, тобто з 1 жовтня до 1 травня, саме в умовах недостатньої видимості водії під час маневрування, під час обгону для більш зручного бачення інших учасників, дійсно, це необхідна умова, щоб було включено. Вибачте, я переб'ю. А чи не здається вам доцільнішим вводити подібну норму ближче до 1 жовтня, а не до кінця квітня, коли взагалі-то просто всі забудуть і в жовтні просто забудуть увімкнути? Як ви? Справа в тому якраз і полягає, що якби це ввели за день до початку, то тоді водії не встигли би до цього пристосуватися. А так, на сьогоднішній день з 15 квітня набули чинності зміни в правил дорожнього руху. Протягом цих двох тижнів з боку працівників Державтоінспекції йде певна роз'яснювальна робота. І через декілька днів, тобто 1 травня, норма щодо ближнього світла, вона втрачає свою силу до 1 жовтня, і протягом цього літа водії в змозі будуть звикнути до цієї норми. Відносно інших змін, багато нових тлумачень або роз'яснення. Так, от скажімо, нові з'явилось визначені терміни: газон, тротуар, маневрування. Так. Раніше цього не було виписано, і для чого зараз чітко визначено ці терміни? Ви розумієте, в практичній роботі працівників Державтоінспекції зачасту бувають випадки, коли
пробіли в правилах дорожнього руху не давали можливості тим чи іншим чином діяти. От, наприклад, що стосується, наприклад, газону. Да? Ну, тут я би хотів зазначити, що газон – це мається на увазі виключно та територія, яка прилягає повз дороги. Тобто зараз глядачі наші будуть, і журналіст зараз робив сюжет, він трохи не розуміє питання прибудинкової території і озеленення прибудинкової території. Це не є компетенція Державтоінспекції. Тому йде про газони, які прилягають до автошляхів і до автодоріг. Тобто прибудинкова територія, більш всього проблем, я так розумію, буде у наших глядачів саме тут. На жаль, пошкодження прибудинкової і питання пошкодження озеленення – це не компетенція Державтоінспекції. Тобто штрафувати машини за те, що вони стоять на газоні в внутріквартальних територіях, ви не будете? Це не наша компетенція. Пане Юрій, чи може реагувати на ці події муніципальна міліція, міська влада, чи можуть застосовуватися санкції, і як бути з тими, хто паркується на зелених зонах і навіть на дитячих майданчиках в деяких дворах? Значить, це якраз, в принципі, стосується муніципальної поліції, це є порушеннями правил благоустрою. І за порушення правил благоустрою буде складатися адміністративний протокол, який після цього буде розглянутий на адмінкомісії Ужгородського міськвиконкому. Скажіть, така норма була і до тепер, чи це якби пов'язано також із... В принципі, ця норма діяла з моменту прийняття правил благоустрою в місті Ужгороді. Але я вам хочу сказати, що 8 муніципалів на ціле місто по питанням благоустрою, їх просто катастрофічно не вистачає. Чи є, бодай, один факт притягнення до відповідальності за неправильне паркування або порушення правил, скажімо, користування загальними територіями, газонами внутрі кварталів? На сьогоднішній день не було. Не було таких? Не було. Я вам хочу сказати, що десь недопрацьована ця постанова Кабміну, з моєї точки зору, в чому? Вона не ввела в дію фото-відеофіксацію не швидкості, а самих об'єктів, тобто автомобілів, які порушують правила дорожнього руху, стоять під знаками, стоять на зелених зонах, стоять на газонах. Тобто це питання неузаконно, не приймається ні судом, ні адміністкомісіями як доказ. І плюс не ввела в дію можливість блокування транспортних засобів для того, щоб водій все ж таки отримав покарання. Тому що, коли водій бачить, що біля машини стоїть або працівник міліції, Державтоінспекції, або працівник муніципальної поліції, він залишає машину в тому самому місці, приходить за нею пізно вечором, вночі, зранку і так далі. Ніхто його коло тої машини чекати півтора години не буде. А так, якщо була можливість фото-відеофіксації, яку можна було б прикласти до протоколу, тоді ефективність була б набагато більше. Спасибі. Пане Євген, ви за свій досвід довгий і тривалий пережили, я думаю, не одну зміну правил дорожнього руху, не одне нововведення. Як оцінюєте останнє і взагалі як можете прокоментувати культуру поведінки водіїв і пішоходів на дорогах на сьогодні, як досвідчений автоінспектор? Зрозуміло, що правила дорожнього руху недавно існують, переробляли, доповнялися, вже, так сказати, вони і колись раніше були, статути всі можливі були з правил дорожнього руху, і ще і транспортні засоби не існували, ще на повозках їздили і так далі. Але ми говоримо за теперішній час і ці вже нові правила, які були затверджені, значить, українські правила. 10 жовтня, значить, постанова Кабінету міністрів 1306, значить, 2001 рік, вони введені з 1.1.2002 року. Тут вони вже наші українські правила, вони більш вже чіткі правила, регламентують дорожній рух. В окремих, так сказати, випадках є вже дорожні знаки, їх, значить, 7 груп. І оці, що зміни коснулися, вони коснулися в основному інформаційного такого вказівного порядку, напрямку. Скажімо, от, знак, виряджальні знаки, там один додаюся, значить, що знак. Значить, сюди знаки, от ви казали, наказові знаки, що він раніше був під кутом 90 градусів, от знак, поворот направо. Про поворот направо чи наліво, а тепер він заокруглений. Ну, тут в цій групі ще внесені, значить, знаки інформаційного такого порядку, що, значить, об'єзд напрямка руху транспортних засобів, які перевозять небезпечні вантажі. Тут вже інші з'явилися такі уточняючі місця, скажімо, остановки автобуса, тролейбуса, кінець цих остановок показаний, такі інформаційні.
Ну і от тут, що показували, рапорт там і так далі, названня. Ну і я би хотів, щоб відзначити, значить, дорожну розмітку. Оце, значить, Олексій говорив про дорожну розмітку. Вона існувала, така додавалася як синя, оце, що дозволяє на проїжджій частині. Біла, червона, значить, появилася на пішохідних нерегулюваних пішохідних переходах, де завершається часто небезпечно для пішоходів. От тепер червоне – це велосипедні дорожки, і там, де незрячі люди переходять, значить, є такі, і, значить, оранжеве, там, воно може тимчасово бути. Я вас мушу зупинити, ми маємо на зв'язку телеглядача, мусимо прийняти його до ефіру. Алло, добрий вечір вам, ви можете звернутися, будь ласка, добрий вечір. Алло, добрий вечір, ми вас чуємо, поставте своє запитання. Алло? Так, ми вас чуємо, будь ласка. Я звертаюся, я житель Конопляної. Так. Ви зробили Швабську, дуже красиво зробили. Але зараз всі машини, які їдуть із Швабської у Новий район, до станціон, по станціон, їдуть по нашим. Там порог, грязь і все. Та вулиця має десь 200 метрів. От Чехії, від Советської власті, України, чи там ніхто не робив ту вулицю, навіть не знаю, що там робили, а там їдуть машини на скорості, розумієте? Люди всі то, весь мусор виносять на вулицю, щоб то зробити. То. Ви не смійтеся, пане. Дякуємо. Дякуємо вам за ваше запитання. Пане Юрій, ви маєте змогу відреагувати і дати відповідь. Значить, зараз тимчасово... Вулиця Конопляна. Я знаю. Угу. Значить, це вулиця, яка прилягає до вулиці Швабської. Зараз запущена тимчасова схема руху по вулиці Швабської, вивчається її схема двостороння до вулиці Жимайте, включає вулицю Конопляну, і одностороння від вулиці Жимайте до проспекту Свободи. Зрозуміло, що по вулиці Конопляні потрібно робити ремонт. Я з цим не спорю. І це питання піднімалося у нас і на виконкомі, це питання піднімалося і на транспортній комісії. І я думаю, що ми будемо робити там ремонт, вона запланована, одна з тих вулиць, які заплановані. Це вже в цьому році? Так, да, на цей рік, щоб зробити ремонт. Тому що там дійсно йде розв'язка з вулиці Конопляної на вулицю Тиху і на вулицю Станційну виходить. Але точно так само можна проїхати через вулицю Швабську на проспект, або з вулиці Станційну, через вулицю Руську, площу Шандора Петефі на вулицю Швабську. Пане Олексій, але в принципі це не є порушення, так? Адже там не встановлено обмежувальних знаків, тобто по вулиці Конопляні можна проїхати, в'їхавши з боку проспекту Свободи і об'їхавши Швабську односторонній рух. Ну, фактично так. Дійсно, мешканці міста, які знають непогану розв'язку вулиць нашого міста, вони дійсно мають можливість зрізати шлях через вулицю Конопляну. Однак, телеглядачу хочу сказати, що ті обмеження руху, які були введені на вулиці Швабській, вони були введені тимчасово. Тобто на сьогоднішній день проходить вивчення. Остаточне рішення щодо двохстороннього чи одностороннього руху по вулиці Швабській, воно на сьогоднішній день його немає. Тобто виключно це тимчасове, дуже важлива інформація, так, тимчасове рішення, тимчасові знаки, тимчасове рішення було і виконкому, і комісії з безпеки дорожнього руху. Тому якщо шляхом аналізу буде прийнято рішення, можливо, буде рішення і про відкриття в два боки вулиці Швабської. Пане Євген, от ви гортаєте сторінки, це нова редакція правил, так я розумію. У нас є питання шляхом смс-повідомлення, нагадаю, ви можете ставити свої питання, коментувати, що чуєте в студії. Чому нема в продажу нових правил дорожнього руху? Ну, я можу. Ну, я бачу, що ви принесли з собою, так, справді. Ні. От вже два екземпляри в нашій студії. Всім бажаючим можуть вони купити. Є екземпляри, є ілюстровані. Це, ну, це, наприклад, взірець, ну, такий текстовий, да, для, ну, я би сказав, для спеціалістів. Є безліч варіантів з малюнками, з роз'яснюваннями, з стрілочками. Тобто ця література вже є в продажі, в нормальній кількості, доступна всім. В книжкові магазини звертайтеся. Тут би я хотів, жодних проблем. Так, прошу. Для організації дорожнього руху. От, говорить про цю вулицю з одностороннім рухом. Так? Я думаю, що то є можливість, от люди і жалуються, що там є можливість встановити двохсторонній рух,
але там треба поставити заборонні знаки остановки стоянки. Бо там і справа, і зліва не приїдуть. Тому що то, от люди виїжджають по закоулкам, вони за то й жалуються. То там вулиця дозволяють, вона і була з двох сторон. І тепер сама організація, оці розміщення ліній, ці можливих. Їх наявність, в першу чергу. Наявність, але треба їх і розумно ставити. Так. От, скажімо, на Мінайській теж поставили на суцільні дві лінії. І там таке затрудненне, можна казати, рух, що повернути туди не можеш, але існують правила. Так, що там, де приривисто, туди не заїдеш, не заїдеш, треба якось ці питання ізучати. І вам, Олексій Михайлович. Євген Григорович, я був, і Юрій Володимирович не дасть мені збрехати, я був противником суцільної лінії на вулиці Мінайській. А оце, до речі, рішення, воно остаточне, чи це чи те, теж досвідчується? Рішення відносно подвійної суцільної з відповідними розривами, які встановлені, це до перехрестя з вулицею 8 Березня, там є відповідним чином три розрива, воно є остаточним. Тому... Чи можна його переглянути? Це треба, щоб зверталась громадськість, щоб ініціювали подібні речі? Громадськість звертається, відповідні комісії міської влади, місцевої влади будуть розглядати це питання, буде винесено рішення на виконком за потреби, тут жодних проблем. Пане Юрію, щодо забезпечення, я до пана Білякова маю запитання, щодо забезпечення виконання оцих нововведень, тобто заміна знаків, встановлення нових, прибирання тих, що вже не відповідає дійсності, ми почули коментар від представника міськради, що вони чекають коригування з боку ДАІ, конкретні рекомендації до дій, і в цілому про забезпеченість служб відповідних матеріальними ресурсами для оцих забезпечення виконання нових правил. Зараз іде завершення схеми організації дорожнього руху по місту Ужгороду, яка охопила в собі приблизно десь 120 вулиць міста. Тобто це на ті кошти, які були виділені міською радою. Зараз ці планшети формату А3 передаються по мірі їх напрацювання, передаються в ДАІ для вивчення, можливого коригування і затвердження цього. Значить, в цій схемі що саме головне? В цій схемі зараз вказується чітко, яка має бути розмітка на дорозі з врахуванням нових правил дорожнього руху, які знаки повинні стояти, які стоять і які потрібно зняти знаки на сьогоднішній день для того, щоб впорядкувати рух в місті Ужгороді. Але ця програма по розміткам, по пішохідним переходам, по встановленню знаків, по всьому, вона розбита на 3 роки. Це 13-й, 14-й, 15-й рік. Значить, на цей рік у нас приблизно передбачено, ну, так, щоб не збрехати, скажімо так, програми передбачено на 13-й рік на встановлення та заміну дорожніх знаків в межах міста 140 тисяч гривень, заміну дорожніх знаків на світлофорних об'єктах 39 тисяч, нанесення горизонтальної розмітки осьових ліній 210 тисяч і нанесення горизонтальної розмітки на пішохідних переходах 94 тисячі. Плюс ми плануємо зробити ще одну цікаву річ. Ми маємо зробити кругову розв'язку. Планується на вулиці Перемоги пересічення Грушевського Бобяка. Кругову розв'язку. Звідти знімається світлофорний об'єкт і він буде переносений на виїзд з міста Ужгорода з вулиці Мінайської, яка пересікається вулицею Мужайського. Тобто це досить такий глобальний проєкт, що стосується у нас в місті. Ну і в принципі ці місця справді такі проблемні і нагальні, там ті зміни, про які ви кажете. Ось ви озвучили цифри, більше 300 тисяч на дорожню розмітку. Так? Багато людей, які коментували, готуючись до програми, нашу тему, вони говорили, що недоцільно освоювати гроші на розмітку тоді, коли немає автошляхів, в принципі, і нема де малювати їх. Ми запрошували, до речі, до програми керівника обласного автодору пана Марковича, але він не зміг прийти. Однак поза камерою сказав, що нема грошей, нема що коментувати. От скажімо, ви сказали, що в принципі гроші є, але чи бачите ви доцільне використання, коли автошляхи не в порядку? Я вам хочу сказати, що це гроші, це бюджетні призначення, тобто то, що ми плануємо витратити на цю програму. Значить, що стосується доріг, можливо, глядачі бачили, що сьогодні вже почали робити вулицю Гагаріна і її практично зробили ямковий ремонт. До вулиці Краснодонців, будемо йти далі, значить, вулиця Берченя, вулиця Грибоєдова, вулиця Легоцького, вулиця Собранецька. Тобто тут великий фронт роботи і насамперед в наших умовах будемо робити ямочний ремонт порубаним ямам.
там, де дійсно є великі ями і вони мають край, скажімо так, небезпечний, обривистий край, де люди рвали колеса, де могли зламати машини. Ми зараз цю роботу розпочали. Ви бачите, яка погода була до вчорашнього дня. Ми не можемо ні лежити, асфальт, ні ремонтувати. Так, я розумію. Нарешті погода змінилась, будемо чекати на зміни. Маємо на зв'язку наших телеглядачів і готові прийняти їхні думки. Добрий вечір вам, будь ласка, зверніться. Зірвався дзвінок. Продовжують, і ще один дзвінок є на лінії. Добрий вечір вам, будь ласка, зверніться. Алло, добрий вечір. Теж, на жаль, ви, я нагадаю, можете дзвонити, ми працюємо у прямому ефірі, контакти і координати час від часу з'являються на ваших екранах, також коментувати, почути в студії можете у мережі Facebook. Пане Ярослав, от ви сам водій, автолюбитель? Я пішохід. Ви пішохід. Тобто ви взагалі як вважаєте, для пішоходів теж важливі це зміни? Однозначно важливі. І щоб... Як ви оцінюєте, до речі, дотримання правил дорожнього руху самими пішоходами на сьогодні, скажімо, в місті Ужгороді? Пішоходи нас, на жаль, не дисципліновані. Знаю, перетинають світлофор на червоний. Колір. Щодо останніх нових Щодо останніх, хотілося б ще закрити питання Швабської. Дуже добре, що є ці схеми, але, ну, будь ласка, особисте звернення як від пішохода, це Швабська-Мукачівська. Дорога якісна, питань нема, машини літають. Хоча б тимчасові знаки пішохідного переходу можна встановити, інакше може статися ДТП. Що ви питали? Я, ваша взагалі оцінка останніх от нововведень з приводу зміни правил дорожнього руху, нові знаки, світло в денний час доби, визначення окремих термінів. Мене позитивно, тому що тут дійсно ми більше наблизилися до Європи, і це теж денне світло. В Європі, ну, закарпатці знають, думаю, як ніхто інший, що там взагалі цілий рік їздять машини із вімкненими ліхтарями. Тому це однозначно добре. Щодо знаку в газонах, ну, ми ж обговорили, теж хороший. От ще в мене таке питання до представника ДАІ. От є таке нововведення, значить, якщо шкільний автобус стає, то машина має, водій, зменшити швидкість. У правилах не вказується, наскільки, тобто як тут реагувати. Наприклад, якщо це на трасі, де дозволений рух 90, грубо кажучи, кілометрів, то якщо формально він зменшив там до 80, це не вже небезпека зменшується від цього. Так, дійсно, з вами згідно. Однак, якщо зауважити, то навіть в цьому питанні не лише до водіїв є вимога. Наприклад, якщо йде транспортний засіб з позначкою «Діти», він повинен мати на собі під час висадки або включені аварійну сигналізацію, або проблискові маячки оранжевого кольору. Відносно моменту щодо зменшення швидкості, ну, ви знаєте, ну, важко зупинити буде весь поток транспорту під час зупинки шкільного автобусу. Це недоречно. Тут в разі виникнення якоїсь ситуації, або аварійної небезпечної ситуації, або, не дай Боже, дорожньо-транспортної пригоди, цей момент буде врахований. Тобто, на думку водія, він повинен зменшити швидкість. Є, наприклад, є такий пункт 12.3 правил дорожнього руху, зменшити швидкість вплоть до зупинки. От така сама вимога буде і стосуватися і цього пункту правил. Тобто бути більш уважними, наскільки звичайно, я так розумію. Тобто, ну, розумієте, діти, що ще більш важливіше є? Дякую. Ми попросимо і коментар юриста з приводу нововведень і його думки, але відразу після того, як почуємо громадську думку, ми запитали містян Ужгороді, як ви ставитеся до нових правил дорожнього руху. Давайте почуємо їхні відповіді. Нічого цікавого нема. Воно, скажімо, навіть не потрібно. Там знаків поганої дороги. Так найліпше не зробити дороги, і не треба буде тих знаків, по-перше. Люба людина заїжджає з той же з Європи, подивиться, думає, що буде тіряти, що то за знаки такі непонятні. Не треба, я думаю, їх. Треба ось що зробити. Ви видимо, що буде далі? Ну, достеменно я ще не вивчав. Ну як, вони треба, щоб вони діяли, але вони у нас не... Більше половини водителів не соблюдають. Там має бути цвітова розмітка. Ну, наразі будемо чекати, коли її зроблять. А зміни вже якісь відчули на собі особисто? Ні. І ще поки ні? Ну, а які можуть бути зміни на мені чи на моєму прикладі, наприклад? Ні, ну зміни від того, що щось покращилося чи погіршилося.
у зв'язку з прийняттям цих правил? Ні, не відчув. Я зараз без машини, значить, деталі я не прочитував. Ну, я думаю, що любое изменение, оно несет позитив, потому что люди над этим работали. И то, что там изложено, я думаю, оно в соответствии с европейскими стандартами и прочее сделано. Добре це чи погано? От кажуть, що такі, як в Європі, будуть знаки. Вони нам потрібні. Якщо знаків там є, звісно, інтересні. Наліво, направо, то непонятно. Таке відчуття, що поворот це. От це да, там є. Непонятно как? Да, то непонятно. Там или сейчас раньше было налево показано, нормальная стрелка. Так получается, как бы кругом оно, полукругом идет. Не слышал вообще ничего об этом. А потребнее вы взяли, как уважаете? За какие-то дополнения до уже иснующих? Ну, думаю, что да. Думаю, что надо. Потому что их вообще как бы нету, разметок не видно. Ну, как, едешь по дороге, уже едут светлым. Так что. А самі як до цього ставитесь? Ну так само їду, що ж порушую. Моє ставлення наступне, якщо ми йдемо в Євросоюз, а ми йдемо туди, ну, потрібно, щоб ці правила дорожнього руху були одинакові з Євросоюзом. А що зміниться і чи змінилося для вас особисто щось? Та ні, це не змінило. Все як по-старому і було, і є так. Ну, наприклад, в Європі вже давно їздять з фарами, то теж у нас нормально завести. Але про нові знаки я ще не бачив, так що не знаю. Про фари знаю. Ну, а по старих правилах все рівно, коли вечором вже їдеш, включаєш габарити. Ну, а то, що днем їздити, я вважаю, що оце тільки. Бо так, так, да, вже не добре. Я як професіонал, більше 40 років за рулем. Так що вважаю, що це ні. Ну, в принципі, якщо ми йдемо до Європи, то це нормально. З іншого боку, як вони будуть примінятися у нас на Україні, ви ж знаєте наш менталітет людей і осіб, котрі їх контролюють. Тут питання в тому, що я рахую, що в принципі правильно. І теж світло, і ті ж самі знаки, котрі ввели. Ну, як підходити до цього? Якщо б наші люди їх дотримувалися ще, і службовці, котрі їх контролюють, чітко виконували ті вказівки, а не наживались на цьому, то нормально. Ось така громадська думка з приводу нових правил дорожнього руху. А як ви ставитесь до нових правил дорожнього руху? Я би хотів акцентувати увагу, тому що бачу в городі водіїв з включеними фарами. Дійсно, не кожен розуміє ще, де потрібно включати фари. Норма розповсюджується тільки на рух поза межами населених пунктів. На це треба звернути увагу водіїв. Також, на мій погляд, важливе нововведення стосується переваг дорожніх знаків над дорожньою розміткою. Раніше такого не було. Тому в чому основний плюс цих водіям питань? Потрібно звертати в першу чергу увагу на дорожні знаки. Якщо виникає суперечність, то керуватися дорожніми знаками. Між дорожніми знаками є так само перевага. Зокрема, тимчасові дорожні знаки мають перевагу над постійними дорожніми знаками. І тимчасові дорожні знаки розміщуються на фоні жовтого кольору. На мій погляд, позитивне нововведення є те, що дорожні знаки повинні бути видимими і не закриватися від водіїв різними перешкодами. Справді є норма, я переб'ю 6 метрів, не вище, ніж 6 метрів, і так, щоб їх було можна побачити за 100 метрів. Така норма прописана. Так, є така норма, і недотримання цих норм є підставою для звільнення водіїв від адміністративної відповідальності за порушення цих знаків. Наступний цікавий момент, що легалізована стрілка зеленого кольору вже. Це передбачено правилами дорожнього руху, що водії на заборонений сигнал при умові, що не створюють перешкоди іншим учасникам дорожнього руху, можуть рухатися на стрілки зеленого кольору. Це з юридичної точки зору. А з точки зору звичайного громадянина і водія міста Ужгорода, на мій погляд, є проблема відсутність місць для паркування. Це нагальна тепер проблема в місті Ужгороді. Немає можливості паркуватися, а відповідальність за паркування передбачена на газонах. Тому з цього приводу потрібно... І справді, газони, острівки безпеки на сьогоднішній день, якщо просто в будній день виїхати в місто Ужгород, проїхати основними дорогами, ми можемо побачити, що вони завантажені автомобілями.
і чомусь не штрафують. Чи штрафують все-таки таких порушників? От ви можете сказати, які там надходження до бюджету саме за неправильне паркування? Чи є якась вибірка, чи можна сказати про конкретно це порушення? Ні, ну я можу сказати виключно про накладені стягнення, а про надходження до бюджету, тобто факти, фактична сплата штрафів, це трохи не до мене. Да, дійсно, ми вживаємо заходів, повірте мені, і мешканці міста Ужгорода, ну, знають і мене особисто, і моїх підлеглих. Саме в місті Ужгороді питаннями порушень правил зупинки і стоянки ми займаємося. Але, як говорив Юрій Володимирович, розумієте, ну, доволі важко працівникам Держатоінспекції в цьому питанні без певної допомоги з боку законодавця. Бо дійсно, за наявності працівників Держатоінспекції, небагато водіїв, які б підійшли до свого автомобіля, так мовити, за складанням протоколу. Тому тут є більш питання до водіїв. Тобто, якщо ми кожен за собою будемо дивитися, а не з питання, що от місто для паркування незначне, повністю автомобіль не вміщається, я його, значить, йолочкою покладу. Ну, да, а там, як інші, ну, та, я на 5 хвилин. Тут за хлебушком. Тому я би радив починати в першу чергу з себе, конкретно з водіїв. Держатоінспекція на сьогоднішній день працює і працює позитивно. Про це свідчить і рівень аварійності в місті Ужгороді. Я думаю, що ситуація з боку роботи підрозділів Держатоінспекції за останній час покращилася. Ви хотіли щось додати, пане Олександре? Я хотів підкреслити позитивну річ з приводу порушень правил дорожнього руху. Наскільки мені стало відомо від певних працівників Держатоінспекції, в місті є вже відеореєстратори. На мій погляд, це є позитивно як з позиції Держатоінспекції, так і з позиції звичайних громадян, оскільки таким чином зменшується порушення правил дорожнього руху, і кожна з сторін веде себе більш коректно, оскільки знає, що відповідно йде фіксування. Олексій, чи справді встановлені ці засоби фіксації? Так, дійсно. Ну, по-перше, всі патрульні автомобілі Держатоінспекції обладнані одним або двома відеореєстраторами. Це з боку ДАІ. Дякуючи місцевій владі в місті Ужгороді, на сьогоднішній день встановлено вже більше 25 камер зовнішнього вуличного спостереження на значних магістральних перехрестях. І відомості з цих камер спостереження в значній мірі допомагають нам, як ну, ми навіть маємо конкретний приклад, коли так. На театральній площі виїхав автомобіль, і це було знято на відеокамеру, і знайшли порушника. Ну, це один з таких моментів, коли був встановлений водій, правопорушник, і пошкодив комунальне майно. Так само використовується як доказова база під час фіксації правопорушень або визначення винної сторони під час дорожньо-транспортних пригод. Тому що буває доволі важко, особливо на великих перехрестях, якщо один водій говорить «я на зелений колір їхав», і другий водій «я на зелений колір», то наявність камер відеоспостереження нам в значній мірі знімає всі суперечки. А от стосовно пристрою, про який говорив заступник начальника обласного, дає гарпун, який планується встановити. Мова йде лише про заміський шлях, є чи це і в місті також буде встановлений такий пристрій? Ну, на сьогоднішній день вони встановлені поки що виключно на автошляхах за межами міста Ужгорода. Тобто це вони встановлені виключно на автодорозі Київ-Чоп. Справа в тому, що привод гарпун, він сам по собі так працює, що необхідно значна кількість об'єктів, місць, де він може бути застосований. Тобто це звичайний привод вимірювання швидкості. Щоб розуміли телеглядачі, це нічого такого нового, просто сама система, сам підхід до фіксації швидкості трохи змінився. Це декілька точок по трасі визначені на підставі рівня аварійності, де причиною аварійності є перевищення швидкості. В цих місцях встановлені так звані бокси. І відповідним чином в одному з боксів може бути встановлений звичайний привод фіксації, лазерний привод фіксації швидкості руху. От і все. А інформація передається на найближчий пост Держатоінспекції, де відповідний автомобіль зупиняється і відносно нього складається адміністративний протокол. Тобто ці приводи є на озброєнні і моїх підлеглих,
Однак вони використовуються, цей привод називається Трукам, це лазерний вимірювач швидкості. Однак він використовується виключно в ручному режимі під час патрулювання особовим складом. Ви озвучили інформацію, що патрульні автомобілі обладнані відеореєстратором, подеколи навіть двома. Ми знаємо, що і самі автовласники облаштовують свої автомобілі подібними приладами, фіксують спілкування з інспекторами ДАІ, в принципі, дорожній рух, і потім на основі цих фактів відстоюють свої права або порушені свої права. Взагалі, чи правомірно використання таких приладів, чи можуть ці дані бути доказом у вирішенні спорів між водіями і представниками Державтоінспекції? Насправді, спірна практика з цього приводу, немає однозначної позиції. В тому числі було декілька рішень Конституційного суду з цього приводу. Не чітко врегульовано це питання. Тому однозначно використовувати ці речі потрібно, як в сукупності з іншими доказами. Це прилади відеореєстрації, вони дають великий плюс у випадку, коли не визначено, хто ж винний, а хто не винний, коли є спірні ситуації. І насправді це хороша річ. І у мене особисто є такий прилад відеореєстрації. Чи допомагав він вам вже в якійсь конкретній ситуації? Чи можете якийсь приклад навести? Не було такої необхідності, щоб потрібно було використовувати. Так, однак у випадку, якщо виникне ситуація, однозначно його можна буде використовувати в сукупності з іншими доказами винності або невинності учасника ДТП, такими як покази свідків, такими як протокол адміністративний і, зокрема, запис відеореєстратора. Пане Володимир, чи часто при дослідженні матеріалів справ, де є скарга від водія на дії працівників ДАІ, ви досліджуєте і подібні відеодокази, тобто дані з відеореєстраторів самих водіїв? Хочу зауважити, що під час звернень громадян про порушення їх прав при запровадженні справ про адміністративне правопорушення, громадяни не додають нам ці всі матеріали, але хочу сказати, що кожна людина має право на подачу відповідних доказів, і, як вже сказав мій попередник, можуть бути використані в сукупності з іншими доказами, щоб доказати саме свою правоту і, так сказати, не бути неправомірно притягнутим до відповідальності. Тут однозначно він має повне право. Тому такої критичної оцінки, так сказати, ми не робимо, і матеріали приймаються в деякій мірі до уваги. Дякую за відповідь. У мене буде ще одне уточнення, але відразу після нашого телеглядача на зв'язку маємо наступного. Добрий вечір вам, будь ласка, ваше запитання. Алло. Добрий вечір, ми вас чуємо, будь ласка, зверніться. Алло, добрий вечір. Це звернення до юриста або до начальника Ужгородського ГАІ, будь ласка. Наскільки правомірне використання приладів визначення швидкості в ручному режимі, оскільки тут використовується право вибірковості, а це значить і можливість звернення до судів? Дякую. Дякую вам за запитання. Спочатку прошу представника ДАІ. Телеглядачу можу відповісти, що ті прилади, які є зараз на озброєнні підрозділів Державтоінспекції, доволі важко з ними буде сперечатися навіть в суді. Я вже зауважив, що вони мають як принцип вимірювання швидкості, це принцип лазеру. Тобто це маленька точка, яка виставляється на ваш транспортний засіб, виключно на ваш. І на всіх розпечатках, на всіх фото- і відеоматеріалах на вашому автомобілі буде маленький червоний хрестик. Тому говорити, що це була не моя швидкість, як було раніше з приладами, наприклад, візир, говорити про те, що це їхав зустрічний автомобіль, або це позаду мене, або мене обганяли. Повірте мені, технічні можливості приладів, які зараз існують на озброєнні, вони дозволяють нам доволі точно доказувати, що хто і який з водіїв перевищив ту чи іншу швидкість. Тому працювати в автоматичному чи вручному режимі на сьогоднішній день не заборонено. Ви просто, скоріше всього, путаєте ручний і автоматичний режим. Тобто це автоматичний режим – це коли прилад без
участі безпосередньої інспекторів біля приладу. Но інспектор знаходиться неподалік від приладу. В ручному режимі це інспектор під час патрулювання наводить на ваш автомобіль привод і за допомогою відповідної лазерної указки він просто вимірює швидкість. Тобто тут ну, ми можемо посперечатися, але якщо ви підійдете, я вам покажу технічну документацію, покажемо, як працює цей привод, і я думаю, що всі питання знімуться автоматично. Ну, в принципі, все логічно. Пане Олександре, ваш коментар з приводу правомірності цих використання цих приладів, адже часто якраз ручні ці засоби вимірювання швидкості є героями от таких відеозаписів, де звинувачуються в неправомірності дії саме інспектори ДАІ. Насправді використання цих приладів повинно пройти стандартизацію, сертифікацію відповідну. Якщо такі дії вжиті і прилади сертифіковані, стандартизовані, є відповідні паспорта, є повірка, що цей прилад перед використанням його випробували і він дає правильні результати, в такому випадку ніяких питань із застосуванням цього приладу бути не може. І в суді юристам або адвокатам буде важче спростувати таке порушення правил дорожнього руху. Однак на практиці всі позови даної категорії доводити повинні не громадяни, а доводити повинні органи державної влади свою правомірність. Відповідно, фізично громадянину достатньо тільки подати позов, а обов'язок доказування правомірності дії цього приладу на відповідно Державтоінспекції. Часто тільки у зв'язку із цією нормою позова виграються, тому що немає можливості всі спростувати подані позови до по цих категоріях. Ми маємо невеличкий відеосюжет, і що сюжет, який складається якраз з записів з відеореєстраторів, що саме реєструють водії і для чого, можна подивитися зараз у сюжеті. Прошу. Але подивіться, будь ласка, водійське посвідчення реєстрації. А ви, ми ще з вами не познайомились. Я представився. Я щось не розчув, щось так швидко. Ну, запис подивитися. Скажіть, там, ну тоді посвідчення. Отпуск. Тоді посвідчення свої покажіть. Будь ласка. Паспорт. Техпаспорт? Реєстраційні документи, так? Такий документ хіба буває техпаспорт? На стиральну машинку буває техпаспорт. Я сказав реєстраційні документи. Будь ласка, дивіться. Будьте обережні, ми на дорозі ожеледиться місцями, бачите? Звичайно, я зрозумію. Ви людей перевозите. Не порушуйте. На перший раз вас попереджаю, на свій раз написано протокол. Щасливої дороги. Данное требование не является законным. Вы меня остановили для чего? Подождите, вы меня остановили для чего? Посмотреть, есть ли у меня документы? Вот, пожалуйста, мое водительское удостоверение. Видно. Вот, пожалуйста, свидетельство о регистрации на автомобиль. Страховки у меня нет. Страховки у меня нет. Иммиграционная карточка? Иммиграционные карточки отменили, если вы не знаете. Паспорт же там должен быть пресечен. Без вопросов есть. А вы являетесь пограничником? Нет, я являюсь работником милиции. Ну, каким именно? Что входит в ваши обязанности? Проверять мой паспорт, проверять мою иммиграцию? Серьезно? А покажите, пожалуйста, откроем давайте ПДД и посмотрим, что должен делать работник милиции. А что должен делать водитель, вы знаете? Да. Ремнем пристегивается. Без вопросов. А вы видели, что я не был пристегнут? Да, я видел. Серьезно? А доказательства есть? Какие доказательства? То, что я был не пристегнут ремнем безопасности. Какие вам доказательства? Ну, для начала, наверное, фото, видео, фиксацию. Есть, со спутника снял. Ну, хорошо. Я могу ехать? Нет, так вот документы покажите. Пожалуйста. Дайте мне. Нет. Где на этом приборе показана что-то моя скорость? Я говорю, техпаспорт, водительское удостоверение. Что вам не понятно? Вы хотите убедиться, что у меня есть документы? Нет, я хочу их взять в руки. Согласно правилам дорожного движения, вы обязаны мне их передать. Тоже не написано? Тут не написано, что это моя скорость. Я говорю, техпаспорт, водительское удостоверение. Не кричите, пожалуйста. Что? Не кричите, пожалуйста. Я не кричу. Можно сначала ваше удостоверение? Я же пять раз повторил. Можно ваше удостоверение? Можно. Покажите. Покажу. Предъявите, пожалуйста. Возьми, пожалуйста, там водительское в этом бардачке мои документы.
Бачили кілька випадків в різних країнах світу спілкування держінспекторів і порушників за кермом. Пане Олексій, я хочу відреагувати і прокоментувати вас ті відео, які ми бачили якраз з України. Таких відео, ну, рясніє інтернет-подібними повідомленнями. Як інспекторам дає живеться взагалі з такими водіями, які постійно, в принципі, озброєні відеореєстраторами і відразу при контакті з інспектором починають, власне, от таким чином спілкуватися, як ми бачили? Ви знаєте, я своїм підлеглим говорю, що треба дякувати тим водіям, які в видному місті встановлюють відеореєстратори. Тобто, ну, мені особисто і моїм підлеглим легко спілкуватися з водіями, якщо ми бачимо, що нас знімає камера. Тому в даному випадку дякую водіям, що вони встановлюють відеореєстратори. Відносно сюжету, ну, на жаль, використані лише сюжети, які викладають водії. На сьогоднішній день, я вже говорив, у нас встановлені свої відеореєстратори, і у нас накопилась вже достатня база своїх відеозаписів, як себе поводять водії. Так само величезна база з камер зовнішнього відеоспостереження, як керують, як себе поводять водії. І чомусь ми просто однобоко завжди дивимося на цей на момент спілкування між працівниками ДАІ і водіями. Да, є проблеми і в нашій службі, але так само є проблеми з водіями. Як боротися? Ну, виключно професіоналізму. Якщо працівник Держінспекції буде в повному обсязі підготовлений для спілкування з тим чи іншим водієм, то жодних проблем не виникне. Просто я би радив водіям, крім вивчення обов'язків і прав інспекторів ДАІ, трошки ще вивчити в достатній мірі обов'язки і права самих водіїв. Тобто ці питання надання документів, не надання документів, там багато моментів. Тому тут треба дивитися з порозуміння на цю сюжет. Пане Володимир, чи бували в вашій практиці такі справи, коли інспектори ДАІ скаржаться і подають заяву про неправомірні дії водіїв? І справи з, власне, ініціативи самих інспекторів, де водії ведуть себе некоректно. Хочу вам сказати, що на сьогоднішній день жодних заяв і повідомлень з боку працівників Державтоінспекції з цього приводу не поступало. Думаю, що вони стараються і повинні діяти в правовому полі, тобто чітко прописані їхні норми поведінки відповідними законодавчими актами, наказами відповідними. Але, як сказав пан Спілок, що водії також повинні бути коректними в цих питаннях, дотримуватися також норм закону, не грубити і так далі. На жаль, маленька ремовочка, до нас поступають звернення громадян, безпосередньо водіїв, які вважають, що їхні права порушені, але в більшості варіантів і перевірочних заходів прокуратури, здійснених за їхніми зверненнями, їхні відомості про обставини не підтверджуються. Зрозуміло, спасибі. Пане Олександре, до вас питання. От з приводу дій водія в такій ситуації, чи правомірним є вимагання від Державтоінспектора пред'явити посвідчення? І взагалі ось такий тон, манера спілкування, як ви оцінюєте їх? І як правильно спілкуватись водієві, аби потім нормальні ці докази можна було використати у свій захист?
Насправді це питання врегульовано інструкцією про порядок діяльності Державної патрульної служби Державтоінспекції. Там чітко передбачений ряд жорстких обов'язків, які повинен дотримуватися інспектор Державтоінспекції. Зокрема, він повинен поводити себе ввічливо, не розмовляти із водієм на підвищених тонах, звертатися тільки на ви. Пане Олександр, можна я вас трошки переб'ю? Так. Запитання було трохи інше. Як, це якраз про те, що я говорю, що водії, так само як і ви, ну ви просто юрист, водії набагато краще знають наші службові інструкції як правила дорожнього руху. Запитання було, як водій повинен себе поводити, а не як повинен поводити себе працівник міліції. Давайте все-таки дамо змогу відповісти, пане Олександр. Так, тобто я закінчу свою думку. Тобто є достатній великий перелік обов'язків, які повинен підтримуватися інспектор. Однак, зрозуміло, є різні категорії водіїв, які себе поводять так провокуючи, так і які себе поводять більш-менш толерантно. Відсутність конфлікту на дорозі – це є повинна бути діяльність обопільна і державтоінспектора, і водія. Стосовно обов'язків водія, це, зокрема, пред'явити документи на перевірку. Це... От ви знаєте, цей випад, цей нюанс є завжди основою конфлікту водія і державтоінспектора. Хто перший повинен пред'явити посвідчення? Державтоінспектор на вимогу водія чи водій на вимогу державтоінспектора? Насправді це питання чітко врегульовано в інструкції. Державтоінспектор повинен пред'явити документи тільки на вимогу водія. В іншому випадку у нього немає такого обов'язку. Тому якщо є така вимога водія, він зобов'язаний пред'явити документи. Є ряд вимог, які він зобов'язаний дотримуватися. Інші вимоги тільки на вимогу водія. Зрозуміло. Дякую вам за відповідь. Панове, на жаль, вичерпується час нашого перебування в ефірі. Наостанок у кожного по хвилині на підсумки стосовно теми, яку ми обговорювали, і, в принципі, перспектив щодо покращення культури поведінки водіїв і пішоходів на дорогах. Пане Ярославе, почнемо з вас, прошу. Ну, я сподіваюся, що ці правила, ну, все-таки вони не такі страшні, як їх малюють. Я думаю, ми в них втягнемося буквально місяця. Щодо питання відео, насправді воно робить обох учасників дисциплінованішими. І я радий, що це так є. Дякую. Пане Євген. Ну, так якраз сюжет показав, що то чітко не знають значить, своїх таких обов'язків. І інспектор може бути і учасник дорожнього руху, водій. Там має бути культура, представитися, без повищених тонів, як говорив юрист. От. І, значить, передивіться на вимогу своє служебне посвідчення. Значить, я думаю, що ці випадки треба то врахувати, Олексій Михайлович, там дійсно визиваючи трошки ведуть ребята, то не можна так вести. Це не наше. Я знаю, що ваші ведуть нормально, ти їх хорошо воспитуєш. Має бути обоюдна культура, але так же ж не можна. Там чітко не сказано, чи давати у руки документи, чи не давати. Він пред'явив. Ну і так не можна, визиваючи, погрожує там і інше. Культура має бути. Спасибі. Взаємна етика і естетика, то, що говорили. Спасибі за вашу думку. Олександр Пересоляк. На мій погляд, підвищення загальної культури є запорукою того, що буде менше конфліктів. Це буде стосуватися і державтоінспекторів, і водіїв. Наразі потрібно проводити більше роз'яснювальної роботи серед, в тому числі, водіїв, і жорстко контролювати дотримання правил дорожнього руху, оскільки автомобіль – це джерело підвищеної небезпеки, яке може призвести до негативних наслідків. Дякую. Володимир Луцанович, будь ласка. Думаю, що ми будемо всі повторятися з приводу того, що є закон, який потрібно дотримувати як водіям, так пішоходам, так і відповідним працівникам інспекції, які здійснюють контроль за дотриманням дорожнього законодавства. Ну, в тому числі оцінку. Тому всьому буде давати прокуратура, а питання, які віднесені до компетенції суду, відповідно в судовому порядку. Тобто я бажаю всім толерантної співпраці, розумної. Ну, і користуючись нагодою, хотів би помідовувати для всіх телеглядачів і громадян, якщо в разі їхні права будуть порушені, внаслідок дотримання законодавства, дорожнього руху і так далі, у прокуратурі області працює гаряча телефонна лінія, є номер 61-32-77. І не тільки у прокуратурі області,
у кожній прокуратурі районного рівня. Також працюють відповідні лінії, де людина, скориставшися відповідним цим, може повідомити про всі випадки порушення його прав при дотриманні законодавства. Юрій Біляков. Значить, я, в принципі, так само погоджуюсь зі всіма учасниками, але я хотів би сказати наступне. Кожен з нас, ну, я так зрозумів, крім пана Ярослава, всі решта водії. Я маю водійські права. От. І за останні роки, я би вам сказав, робота ГІБ покращилась в чому? Зараз немає в нас безпідставної зупинки транспортних засобів. Якщо ти порушив, значить тебе тоді вираховують, скажімо так, зупиняють. Ну і тоді вже будь добрий, прийми покарання з честю, а не намагайся довести свою невинність, то, що в тебе є відеореєстратор, або в тебе є посвідчення, або в тебе є телефон, і кудись можна подзвонити. І тому кожен має бути чесним насамперед перед собою. І тоді все буде в порядку. А нові правила, вони дійсно змінюють, скажімо так, наш рух на краще, покращують безпеку руху. Я особисто вже останні десь 4-5 років за містом їжу і вдень, і вночі з вімкненими фарами. Для того, щоб у всякому разі мене краще бачили здалеку, щоб бачили, що їде транспортний засіб. Це все-таки додає безпеки. Спасибі. Олексій Співак. Ну, нові правила, старі правила, або поновлені, як би я назвав ці правила дорожнього руху, я би радив всім водіям виключно дотримуватися всіх вимог, які там передбачені, а не лише тих моментів, які зручні або незручні учасникам дорожнього руху. І користуючись нагодою, днями у працівників Держатоінспекції було професійне свято. Євген Григорович, вас особисто вітаю як працівника Держатоінспекції і всіх своїх колег вітаю з професійним святом. Спасибі. Ми приєднуємося до привітань до усіх працівників Держатоінспекції. Стосовно нових правил або правил по-новому, звичайно, вони вже майже тиждень діють. Якщо ви чуєте про це вперше, то знайдіть інформацію, ознайомтеся з нею. Її достатньо як в мережі інтернет, так і в книжкових магазинах на полиці. Ну, а в цілому приєднуюсь до сказаного в студії і бажаю всім нам толерантності та взаємоповаги. Ми побачимося в цій студії наступного четверга. До зустрічі!